На даний час відомості внесені до ЄРДР за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху передбачає собою або ж громадські роботи, або штраф, або ж позбавлення волі до 3 років. Наразі триває ще досудове розслідування, з'ясовують всі обставини, призначено ряд експертиз, після чого буде винесено вже по справі і передано до суду.